колядка від хати до хати. Розвеселися, кожна родина, дозвольте заколядувати. З Різдвом Христовим Україну! Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати вдень таке привітання цьому дому і господарю побажання. Колядує наша родина, прославляє Божого Сина. На Різдво Христове у хаті час любові і благодаті. Колядує наша родина і радіє вся Україна. Бог – Спаситель цілого світу. Славімо Його!